Всім добрий день. Черговий випуск «Агросфери», черговий випуск серіалу «Дніпро». І сьогодні ми вам покажемо то, як ми скануємо всі свої поля дронами, щоб у нас в архіві, по-перше, осталася якісна інформація про те, як у нас розвивалася вегетація. І, знову ж таки, ми зможемо використовувати дані знімки далі для всіх операцій з точним зібровством, з диференційованим внесенням. Це дрончики, така робота, що запустив дрона і пиво можна пити. Поле розміром 118 гектарів. От ми зараз засічемо, скільки у нас часу піде на те, щоб зняти 118 гектарів. Літати нам довгенько, повірте. Ми сьогодні на поле пшениці. Чому ми вибрали це поле як стартове поле і для нас саме ключове поле? Бо на цьому полі ми заклали ряд експериментів з мікродобривами, на цьому полі ми заклали ряд експериментів з нормами посіву. Наша задача на сьогодні просканувати поля дронами з DVI-камерами і отримати аналітику. Сьогодні по традиції у нас в гостях компанія Quadro.ua, Вадим Остапенко у нас в гостях, один з кращих спеціалістів в Україні, хто вже років 10 в цій темі. 8, да? 8. Ну, почти 10. І він своїми колегами сьогодні нам покаже всю механіку від А до Я, як робиться цей процес. Ми обов'язково засічемо час, от дане поле, його площу, і скільки в нас піде хвилина або година на те, щоб його просканувати. Це все треба планувати, в тому числі, як і агрооперацію. Ми плануємо посів або збирання. Всі операції з скануванням полів, збором інформації, я вважаю, це частина тих технологій, яку теж треба планувати, розраховувати час і розраховувати потужності. Ну, якщо є можливість використати ці дані, то це взагалі як окрема технологічна операція, бо для оприскувача, щоб він потім правильно змінював норму, треба йому задати відповідно завдання. Коли у вас є така техніка, по-перше, техніка, яка може працювати потім по картах, коли у вас є люди, які можуть цю карту загрузити, бо це також типу, як є такою складною, начебто, вона начебто проста, але водночас і складна операція, і потім обладнання, яке збирає ці дані. Тому коптер – це, напевне, одна із найпростіших елементів, здається, але збір конкретно даних, конкретних індексів, потім по яких будувати ці завдання. Потім це не робота однієї людини, конечно, це зв'язка спеціалістів. Тобто без агронома, без людини, яка знає це поле, без інформації, яка збережена в базі і до того розуміння, а де, в яких ділянках поля, що було внесено, коли, ми також не зможемо потім якісно провести цю технологічну операцію і отримати результат від неї. Тобто ми ж всі все рівно за маржу, всі все рівно за прибуток. Yeah.
Та ні. Можеш машину чуть-чуть назад, либо вперед. Ну, явно видно, що хорошо тут, от в цій ділянці, бо там є, там зараз куди летіть назад, побач. Ну що, колеги, ми почали літати, запустили дрон, зараз запускаємо секундомір і будемо записувати, скільки нас піде часу на те, щоб зняти дане поле. Дане поле було посіяно 11 вересня, тут сіяло дві сівалки Мзурі, одна сівалка 6-метрова, а одна сівалка 4-метрова стара сівалка наша. Поле розміром 118 гектарів. От ми зараз засічемо, скільки нас часу піде на те, щоб зняти 118 гектарів. Чи папа дзвонить, треба відповісти, бо получимо пізділей. Да, папа? Це дрочик і така робота, що запусти дрона і пиво можна пити, або щось друге сів. Це ж десь хвилин 30 чекаєш кожен раз, так? Дивлячись, яке поле. Дивлячись, яке пиво. Я поле, 100%. Чуєш, Вадима, ти вже скільки років займаєшся точним зеленоробством, маєш досвід з дронами. Розкажи от свої самі такі топ-кейси корисності дронів, от, що ти зустрічав, що вони реально клієнту допомагають, виручають його і збільшують його ефективність. Перше – це просто відеомоніторинг. Про це вже там неодноразово розказується. Основне – це те, як виконується технологічна операція. Там, наприклад, от осінню ярко видно буде, яскраво буде видно, там, як сівалка посіяла. Якщо немає, якщо там цілий гон не засіяний, то швиденько це знайшли, це по всходах буде видно і швидко засіяли. Наприклад, по оприскуванню, знову ж таки, можна знайти ділянки, де некоректно працює оприскувач і переналаштувати це там в швидкий термін і на наступне внесення вже не допустити цього. От на контрасті з спутниковими знімками, бо в принципі, дивися, з того, що я бачив, ми, наприклад, не отримали актуальні дані по вегетації для підживлення. От, що по пшениці, що по ріпаку була така проблема. По ріпаку ми плюс-мінус отримали все. По раннім сходам пшениці ми отримали знімки супутника. А от вже по пізніх сходах ми не отримали. І таким чином ми не змогли дати диференційовану норму азота. Тому, як страховка ще в тому числі, мені здається, що осінь треба обов'язково всі поля пшениці свої облітати, якщо у вас є розкидачі з дифнесами. Я вам зараз розповім про те, яке обладнання вам необхідно мати і для того, щоб ефективно і максимально без якихось там пауз в роботі працювати із цим коптером. Ну, безпосередньо сам коптер, сам пульт, зрозуміло, гвинти бажано мати завжди з собою повністю, повний набор додаткових гвинтів. Потім це мінімально, запам'ятайте, мінімально це 4 батареї. По якій причині? Чому 4? Значить, у нас є всі 4 заряджені, і коли ми починаємо працювати, повернувся коптер з польоту, ми вставляємо в цей хаб зарядку, в зарядний хаб, і починаємо заряджати батареї. Тому такий набір оператора квадрокоптера – це мінімально. Так, тепер хотів би розповісти безпосередньо про сам коптер. Коптер візуально він прям ідентичний до Phantom 4 RTK, але є дуже основна відмінність – це безпосередньо його камера. Тобто це, бачите, об'єктив на 6 лінз, і вони знімають в різних каналах. І це також цей грибочок, в якому одразу і РТК, і сонячний датчик. Тобто датчик, який вимірює освітленість, і потім при шивці
для того, щоб мінімізувати вплив там змінної погоди, наприклад, то була хмара, то зайшла, то з'явилося сонце, він вимірює рівень освітленості і передає цей показник на програмне забезпечення, яке вже безпосередньо зшиває ці дані, і щоб ми отримали неспотворену картинку і якісно змогли зшити цей ортофотоплан, розробити завдання на внесення і внести необхідну кількість добрив на нашу культуру. Що, колеги? Одна година, 54 хвилини, 56 секунд. Зайняло нам в нас облітати поле в 118 гектарів. Поки тут камери не було, хочу сказати, що 15 хвилин ми заряджали, ми робили паузу, заряджали айпада, бо айпад був трохи підсівший. Хлопці на вігри по дорозі грали, ну, да. Нас їхали. А як же? Да. Ну, в цілому, за одну годину 40 хвилин ми облітали 118 гектарів. Тепер давайте будемо рахувати, що якщо в нас виходить 100, по суті 100 хвилин на 118 гектарів, то що ми можемо робити? Якщо нам треба відлітати 4 тисячі гектарів, нам треба 4 тисячі хвилин поділити на 60, 66 годин поділити на скільки ми можемо. Ну, ми можемо реалістично літати 12 годин, 10 годин можемо літати в день. В таку погоду літом, це виходить, щоб нам облітати всі наші поля, треба 7 днів. Ну, да. Тобто, якщо ви хочете мати актуальну інформацію із ваших полів по стану вегетації і використовувати ці дані в майбутньому з користю для того, щоб покращити проблемні зони на ваших полях, альтернатива супутниковому моніторингу може бути обльот полів з дрону. Наступний етап – це просто ми витягуємо флешку, яка вже тут є в коптері. Ці дані, які зібрав коптер, нам треба буде вже завантажити в спеціалізоване програмне забезпечення. І ми зшиваємо і створюємо цей ортофотоплан. І також там буде окремим кроком це створення вже безпосередньо вегетаційних індексів. Чому ми так довго літали? Ви маєте зрозуміти, що коли зшивається ортофотоплан, має бути і повздовжне, і поперечне перекриття цих всіх знімків. Це як пазл. Да, бо алгоритм працює, він шукає схожі точки і потім накладає їх на місце, де вони мають бути. В принципі, все готово. Кстати, треба секундомір достати, там вже готово давно було. Ну, 28, ну ми тут 2 минути просто так говорили. Ну, в цілому десь 25 минут зайняла шивка цього знімка. Це в максимальній якості, так? Ну, це в тій якості, якої буде достатньо для того, щоб працювати вже безпосередньо оприскувачу. Да. 25 минут і готовий знімок зшитий після того, як ми зняли. Сумарно, виходить, ми потратили на весь процес рівно 2 години. Коли... Зараз ми їдемо на поля з кукурудзою і зробимо дуже простий замір. Ми підрахуємо всходи після двох сівалок. Перша сівалка – це GreatPaint PD8070. Механічна сівалка, проста сівалка. А друга сівалка – це наша сівалка Мзурі з Precision Planting. Це поле було засіяно сівалкою Мзурі, за виключенням ось оцього кусочка, який ми посіяли сівалкою GreatPaint. Ми нічого не робили з цим полем, ми прямо тут до цього насіяла магія. Ми прямо в ці рядки заїхали і всіяли простою звичайною сівалкою.
всіяли кукурузу. Зараз наша задача просто-напросто запустити дрон. Для того, щоб рахувати сходи, нам не треба якийсь спеціалізований дрон. Може піти і простий дрон. Любий дрон, який у вас є, третій, Фантом, четвертий, Мавік, любий дрон ви запускаєте, ви робите точно так само ортофотоплан, тільки робите його на низькій висоті, метрів 15-20 висота польоту має бути, і зшиваємо цей ортофотоплан і рахуємо сходи. Так, у нас коптер вже полетів на місію для того, щоб закрити задачу підрахунку густоти всходів на просапних культурах. В принципі, неважливо, чи то соняшник, чи то кукурудза. Нам основне це треба зібрати дані в ту фазу, щоб листочки не зімкнулися, щоб потім алгоритм розпізнав кожну із рослин, яка знаходиться в рядку, і як окремий об'єкт зміг ідентифікувати. І відповідно потім вже на основі інформації вибирається певна площа. Наприклад, це може бути сотка, це може бути там 10-5 соток, можна навіть просто весь цілий гектар буде вибрати. І буде потім підрахована кількість цих об'єктів, які знаходяться в даній площі, і можна вже потім екстраполювати на всю площу поля. Є вже алгоритми, частково знайомий з цим алгоритмом, який дозволяє обрати конкретний рядок, і вже потім на всю довжину гона того, який з якого було проведено збір даних, автоматично висвічується кількість рослин. Ну що, колеги, ось ми закінчуємо зйомку поля кукурудзи для підрахунку сходів. І ось результат.